Отже, останні місяці каденції Байдена. На що ж розраховувати Україні? Для такого досвідченого політика, як Джозеф Байден, важливо, як його запам'ятають. З приводу того, що знає електорат Трампа про Україну, тут є насправді багато нюансів. По-перше, це доволі велика кількість американців, які хочуть, щоб ми підтримали Україну. Це приблизно 58% американців, але менше більшості республіканців за це, можливо, 45-48%. Серед виборців Трампа такої підтримки не видно. Я не знаю відсоток, але, можливо, 35 або ж там трошки більше. Але багато що залежить від підходу самого Трампа. Трамп не повинен слідувати за однією лінією щодо України, щоб отримати підтримку від своїх прихильників. Їм однаково. Якщо завтра Трамп вирішить надсилати Україні усіляку зброю, великий обсяг економічної допомоги, його прихильники підтримали б це. Не всі, але більшість. Навіть велика більшість його прихильників. Тому справа не в тому, як його виборці дивляться на це. Справа в тому, як Трамп сам дивиться на це. І ми поки що цього не знаємо. На мій особистий погляд, якщо він хоче бути великим президентом у міжнародних справах, він має підтримати Україну. Він сам, на моє розуміння, цього не розуміє. Але ми знаємо, що навколо нього, у його оточенні, є відомі люди, які розуміють те, що я щойно сказав. Я маю на увазі колишнього державного секретаря Майка Помпео. Я маю на увазі помічника державного секретаря США у справах Європи та Євразії Джеймса О'Брайена. І ми знаємо, що якби він пішов на курс капітуляції перед Путіним, він зазнав би величезної і правильної критики, що він слабкий політик. І коли він це усвідомить, я думаю, що ми побачимо сильну політику щодо Кремля, щодо їхньої загрози для Америки. І, звичайно, це включає їхню загрозу Україні. Але це буде складний процес. Тому що є люди в його оточенні, які зовсім наївні щодо російської загрози для Америки. Вони просто не розуміють. Ці впливові республіканці не розуміють, що Путін щодня говорить, що Америка – суперник номер один для Росії, або навіть ворог номер один для Росії. І вони не хочуть бачити, що Росія працює з Іраном, з Китаєм. І для них одна перевага Трампа, що він хоче втішати Путіна. Але, як я сказав, вони просто не розбираються в російській загрозі проти Америки, у російських провокаціях проти Америки. Знову ж таки, є інші біля нього, які прекрасно це розуміють. І, звісно, ті, які хочуть запровадити політику слабкості щодо Путіна, як Марджорі Тейлор Грін, Мет Гейтс, та багато інших. У нещодавній публікації Wall Street Journal йдеться про Річарда Гренела, якого називають головним кандидатом на посаду радника з національної безпеки. Анонімні джерела цитують його точку зору щодо України, що можна закінчити війну, навіть якщо це означатиме, що потрібно примусити Україну до значних поступок. Річард Гренел був послом Трампа в Німеччині. Я не знаю, як це сказати російською, але він був одним із головних шпигунів Трампа в Німеччині. Не шпигун, але голова шпигунського агентства за першого президентства Дональда Трампа. Гренел може стати держсекретарем Сполучених Штатів, радником із безпеки. Він може обіймати іншу важливу посаду. Насправді, його висловлювання не показують розуміння російської загрози, кремлівської загрози для Америки. Але я одного часу спілкувався з людьми, які були в контакті з ним. І вони кажуть, що приватно він говорить більш тверезо. Тому я не вважаю, що він так званий безнадійний випадок із цих питань. Тому що вже підхід Трампа до України і до Росії відрізняється від його підходу в минулому. Потрібно пам'ятати, що він дав добро спікеру Палати представників США Майку Джонсону направити на голосування пакет допомоги для України у квітні. Також він сказав публічно тоді, що важливо для Америки, щоб Україна вижила. Тому, як підхід Трампа йде на краще, я думаю, що Гренева теж піде. Найгучніші прихильники Трампа кажуть, що в першій адміністрації він не розумів Вашингтона.
Тому спирався на звичайних республіканців, які насправді не поділяють точку зору самого Трампа, і що цього разу буде зовсім інше. І я ні в якому разі не критикую цей підхід. Але я вважаю, що багато наївних республіканців, які не розуміють загрози Росії, кажуть так, начебто Трамп набирає когось із їхньої групи, щоб стати, скажімо, держсекретарем і секретарем оборони. Але, якби вони мали рацію, люди на кшталт Попео і на кшталт О'Брайена не мали б жодного впливу тоді на Трампа. Але О'Брайен – це один із головних його помічників під час президентської кампанії. Я розумію, що Трамп часто звертається до Помпео із запитанням. Він хоче поради Помпео. І ми знаємо, що вони зовсім тверезі люди, які чудово розуміють американські інтереси. Я вважаю, що під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів були дві помилки. Він відвідав збройовий завод у Пенсильванії. І ще було інтерв'ю з Нью-Йорка. Через ці помилки було якесь зіткнення між Трампом і Зеленським. Але Зеленський майстерно вів політику, і це зіткнення тривало не більше, ніж 36 годин. Як ви знаєте, потім були контакти до виборів. Тоді в Нью-Йорку була гарна зустріч між Зеленським і Трампом. І те, що Зеленський поговорив із Трампом після його обрання президентом, це дуже хороший знак їхньої співпраці. Тепер про спадщину Джозефа Байдена. Для будь-якого політика, тим паче такого досвідченого, як Байден, важливим є те, як його запам'ятають. Щодо того, чи варто нам очікувати від Байдена різких рішень за ці останні два місяці, коли його начебто нічого не обмежує. Багато моїх колег, які розуміють важливість для Америки української перемоги у цій війні, вже від 3 до 5 місяців говорять саме про це. Наприклад, щоб дати новий пакет допомоги для України, щоб Байден дав добро на використання далекобійних ракет «Атакамс» по Росії. Я хотів би, щоб він дозволив відправити Україні ракети «Томагавк», але я цього не очікую. Я стою за це, але не очікую поки такого результату. Я повинен визнати, що зараз не бачу жодного сигналу, жодного знака, навіть чуток, що він збирається піти на це. Але ми намагаємося переконати його і його команду це робити. Або Байден про це не думає, або що він ще залишається переляканим ядерними погрозами Путіна. І ми знаємо, що це завжди була проблема. Це завжди пояснювало його боязкість у цій битві від самого початку. Ми знаємо, що цей страх у нього і його команди був, є і залишається. Для нього, на мій погляд, курс має бути ясним. Якщо Україна програє цю війну, якщо, наприклад, Трамп піде на курс капітуляції, звісно, це його рішення, його вина. Але несмілива політика Байдена зіграє роль у такому результаті. Тому, на мій погляд, якби він насправді дбав про свою спадщину, він дав би Україні добро використовувати атакам по Росії. Він дав би добро Польщі та Румунії знищувати російські дрони та ракети, які залітають у їхній повітряний простір. Він спонукав би НАТО відповісти на російську кампанію саботажу. Він би зробив усе, щоб був новий пакет допомоги для України. Але знову, поки я не бачу готовності Байдена іти цим курсом. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви особисто думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо є бажання і, звичайно, що можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Нас ніхто не спонсорує, як ви зазвичай пишете в коментарях. Це неправда. От я, дивлячись в очі, вам кажу, нас ніхто не спонсорує. Ми не подаємо новини, скажімо так, замовні ні від кого.